Вітаю! Сьогодні 22 вересня, Трускавець, Україна. І я в такому шикарному кропивнику заготовлюю собі насіння кропиви на зиму. І зараз вам розкажу, для чого ж я його збираю та як використовую. Насіння кропиви починають збирати з серпня і майже до жовтня можна його збирати. Перед нами кропива дводомна, і в неї є як чоловічі рослини, так і жіночі. Насіння ми збираємо з жіночих рослин. Зараз я вам хочу показати, чим відрізняються. Ось так виглядають чоловічі суцвіття. Можете подивитися, вони наче кульки такі. І такого світло-салатового кольору. А нам з вами потрібні жіночі рослинки. Ось, наприклад, тут поруч можете побачити, як же, трохи колиться, як же виглядають в нас жіночі суцвіття. Бачите, вони такої геометричної форми, такої видовжені, наче трикутнички, і розплющені. Ось тут ви можете побачити на верхівках рослини, як ще квітнуть жіночі суцвіття, бачите? А ось нижче, якщо придивитися, то тут вже в нас дозріває насіння. І коли квітне кропива, то можете побачити, що ці суцвіття, вони в усі боки стирчать. А коли вже дозріває насіння, тоді ці китиці, вони починають більш так притискатися до самого стовбура рослинки. І рекомендують збирати насіння, коли вже оці китиці, вони пониклі і отак притиснуті до стовбура. І ось на цій рослинці це добре помітно. Бачите, як всі ці китиці, вони всі ніби приплюснулися сюди до стовбура. Я, наприклад, починаю збирати зазвичай насіння, коли воно вже починає жовтіти і з'являються такі трохи коричневаті. Хоча зазвичай ви зустрінете інформацію, що рекомендують збирати, поки воно зелене. Але я вважаю, що більш дозріле насіння корисніше збирати. Це вже зріле насіння. І якщо його отак от потерти добре, то від нього відходять оця оболонка верхня. І бачите, самі насінинки, вони доволі світлі всередині. Але коли насіння ось таке вже повністю дозріле, його важко збирати в тому плані, що воно обсипається. Ви торкаєтесь рослинки і воно обсипається. А отут на верхівочках, де насіння ще зеленувате, його можна збирати і воно буде у вас в кошику. Насіння кропиви має багатий склад. По-перше, окрім такого доволі широкого вітамінного комплексу, тому що сюди входять і каротиноїди, це про вітаміни А, вітамін С, вітаміни групи В, це В1, В2, В3, В5, також вітамін К, вітамін Е. Також містять собі, як і листя кропиви, і залізо, і магній, і кальцій, і марганець та інші мікро-макроелементи. Також в сушеному насінні до 30% білка міститься, а також до 33% це жирні олії. І майже основний об'єм там в різних джерелах по-різному пишуть, але від 70 до 80% це линолева кислота. Також багаті антиоксидантами, такими як флавоноїди, фенольні сполуки. До речі, в 2022 році проводили дослідження з насіннями кропиви, використовували його при випічці печива. Майже третину від об'єму борошна брали борошно з насіння кропиви, випікали 25 хвилин, і в результаті висновками було те, що майже всі фенольні сполуки зберіглися
в достатньому об'ємі, тобто навіть після термообробки насіння зберігає свої антиоксидантні властивості. З чого ми з вами можемо зробити свої висновки, що можемо сміливо додавати насіння кропиви при випічці хліба, того ж самого печива, додавати до супів, до каш, тобто сміливо піддавати термообробці їх. Західні травники відносять насіння кропиви до адаптогенів і активно їх використовують з цією метою. Якщо ви не знаєте, що таке адаптоген, це рослини, які допомагають нам боротися зі стресом, з тривогою, з нервовими розладами, налагодити сон. І з цією метою рекомендують використовувати від чайної ложки до 2 столових ложок на добу насіння кропиви. З протипоказань зазначають вагітність та годування груддю. Насіння кропиви рекомендують вживати для покращення зору через те, що містять бета-каротини та лютеїн. Також радять його використовувати для покращення стану шкіри та волосся. І взагалі приводять такі приклади, що у середні віка, а також я зустрічала інформацію, що і у 1800-х роках продавці коней за 2 тижні до продажу старих коней, бо таких не дуже гарно виглядаючих, 2 тижні годували їх з додаванням насіння кропиви, і через 2 тижні стан шерсті коней виглядав більш блискучим, і самі коні були більш енергійними. І тепер такий момент, як же краще збирати насіння. Зазвичай радять 1/3 верхівки відрізати, і потім приносити додому, або розвішувати, або розкладати, а потім знімати з цих гілочок. Хочу вам сказати, що мені не дуже такий варіант подобається збирання насіння, тому що ви в результаті приносите величезні охапки цієї рослини. І мені більше подобається ось такий варіант. Ви в рукавичках просто легенько ось так от проводите догори. І це насіння у вас, бачите, збирається все в руці. І набагато менше тари вам потрібно, щоб зібрати більше насіння. І потім ви легенько можете відразу тут, де збираєте, повибирати оці листочки, які вам не потрібні. Зазвичай вони старенькі вже, але якщо не хочете їх викидати, то, звісно, можна зробити відвар і прополоскати волосся, або розслабити в цій водичці ноги. Буде такий і знеболюючий ефект, і покращиться стан шкіри. А ви вже вибираєте той варіант, який вам більше подобається. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. І тепер потрібно розкласти, просушити наше насіння. Можна на папері сушити, можна на рушнику. Я от на підносі буду сушити. Зазвичай декількох днів при кімнатній температурі достатньо, щоб добре висушити насіння кропиви. В мене воно тут стояло десь тиждень, бо я поступово дозбирувала і ще сюди підкладала. І коли вона суха, тоді дуже добре відділяти це насіння від китиці. Можна просто так от руками поперетирати. Я гадаю, ви бачите, як воно добре обсипається. Зараз ми йому такий масаж зробимо і просіємо насіннячко. Хоча вже, я гадаю, ви бачите, ось відділене насіння. Щоб добре просіяти насіння, треба брати сито з більш крупними такими от отворами. І ось, бачите, як просипається тільки одне насіння. Як же використовувати насіння кропиви? Найпростіше це посипати салати, наприклад, овочеві,
У мене по сезону зараз тут із цвітної капусти та помідори, трохи листячка бораго і квіточка бораго, заправлена олійкою та сушеним часником. Також насінням кропиви ви можете присипати собі кашу в тарілці або суп. Насіння кропиви, на відміну від багатьох інших, доволі м'яке і легко жується. Також з насіння кропиви можна приготувати корисну заправку для салатів, а також вона добре підходить до запечених овочів. Для цього я використовую насіння кропиви, також суміш різних сушених трав, в мене тут 5 видів. Повний рецепт буде в описі під відео. Можна також використовувати дрібно порізану свіжу зелень, яку ви там полюбляєте. У нас сьогодні буде зимовий варіант із сушеної зелень, часник та оцет. І тепер додаю нерафіновану олію салатну. Цю заправку зручно готувати в банці. Закриваю і тепер добре перемішую. Коли ця заправка настоїться, вона стане ще більш ароматною. Можна зберігати до 2 тижнів в холодильнику. Звісно, ви можете туди ще сіль додати, можна мед за смаком. І перед використанням просто добре її взбовтати. Цією заправкою також можна поливати відварену картоплю, можна додавати до відварених макаронів, до салату з капусти. Така доволі універсальна річ. У мене тут запечений гарбуз, буряк, цвітна капуста і от смачно з таким соусом запечені овочі. Вони в мене з сіллю та олією запекалися, тому я соус і не підсолюю. Ось така смакота. Насіння кропиви також можна додавати в любу випічку. Найпростіше це при приготуванні млинців, або от як в мене сирники. Вони в мене такого кольору через те, що на борошні з жолудів зроблені. Ось дивіться. І насіння, воно таке доволі хромке тут виходить. Дуже часто насінням кропиви заміняють мак у випічці. І зараз ми з вами приготуємо мій улюблений пиріг. Для цього потрібно спочатку вершкове масло розтерти з цукром. Додаємо яйця і також розтираємо. Цедра половинки лимона, сік половинки лимона, насіння кропиви, борошно. Ось такої консистенції має вийти тісто. Далі є 2 варіанти. Випікати отак, от і потім зверху покривати лимонною глазур'ю. Але я роблю його з малиною. Обидва варіанти дуже смачні. Випікати при 190 градусах. Зверху можна ще цукровою пудрою притрусити. Зараз покажу, який він всередині. Я, на жаль, забула додати розпушувач, тому він в мене не дуже піднявся. А ви, якщо будете готувати, обов'язково не забудьте додати розпушувач. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!